Внаслідок дронової атаки, чергової дронової атаки на місто, уламками ударних БПЛА в одному з районів міста пошкоджено учбовий заклад, в іншому районі міста пошкоджена велика кількість приватних осель. На даний час працюють спеціальні служби. Служби міської ради займаються відселенням людей з постраждалих осель. Зранку буде розгорнутий оперативний штаб і міські служби розпочнуть свою роботу.